те, що дуже важливо. Перед фестивальним початком вистави «Кафе Республіка» Київського театру «Сузір'я» відбувається її генеральна репетиція. Зараз на сцені Анатолій Гнатюк, Назар Борушок і Сергій Калантай. Виставу «Кафе Республіка» грали у Києві на малій камерній сцені. Участь у тернопільських театральних вечорах – то її перша творча мандрівка, розповідає режисер Богдан Гнатюк. Найголовніший експеримент був уникнути в наш складний постмодерновий час експериментів. Ось ми намагалися дотримуватись прямої лінії і уникати так званих режисерських рішень. Ви зможете побачити, що наші актори не загримовані, принаймні не загримовані особливим чином. На них немає дивних костюмів, чоловіки одягнені в чоловічу одежу, а жінки в жіночу. Ідея була повернення до людей, показати на сцені людину, не образ, не ілюзію, не метафору, не сюрреалізм, реалістичну людину, навіть фізіологічну в чомусь. У виставі сина режисера зіграв батько Анатолій Гнатюк. Я зараз не батько, я просто актор. Вмилився, тому що він спробував розкрити цю проблему сьогодення нашого, сьогодення нашої української політики. І не просто розкрити, а поставити крапки над «і». І що мені дуже приємно, що в фіналі вистави він як драматург, як людина, як патріот, як українець дає надію, і що все буде добре. «Кафе Республіка» – політична драма. У ній 6 персонажів, мінімум декорації, одна локація. Це вистава думки, слова, діалогу, переконаний актор Сергій Калантай, який зіграв роль Єгора. Визначитись на рахунок своєї ролі, Єгор, хто такий Єгор? Єгор – це та провідна сила, яка хоче перемін, змін, але може не вистачає трошки розуму, як це зробити. І вони тягнуться до тих людей, які, до лідерів, до провідників, які це можуть зробити. І він щиро вірить в те, що він робить. І вірить в те, що зрадити цього не можна. Тому що для цих людей саме головне не бути зрадженими і бути правдивими. Світлана Шумна, Юрій Багрій. Новини.